І дуже-дуже напняті були, були стосунки. Дам вам тільки один такий приклад, в чому вони не розумілися у справах віри. Нікейсько-Константинопольський собор визначив символ віри, і коли була мова про Святого Духа, він сказав таке: і в Духа Святого Господа, тобто віримо, віримо в Бога Отця Вседержителя, віримо в єдинородного Сина Ісуса Христа, і тепер, і віримо, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця ісходить. Що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророки. Така була формула, на яку всі церкви погодилися. Але латинники кілька століть пізніше, вони додали до тої формули, вони додали Духа Святого Господа, що від Отця і Сина ісходить. І тепер, але чому вони додали? Тому що в церкві панувала єресь дуже довго, аріанська єресь. Був священик Арій, який казав, Ісус Христос не є правдивим Богом, він є лише людиною, який був, став божественним, дуже духовним, але не був Богом. Церква осудила цю єресь, але вона довго ще покутувала в церкві, а на Заході ще довше. І на Заході єпископи вирішили, щоб додати цей додаток, що Дух Святий походить від Отця і Сина, для того, щоб підкреслити, що Дух Святий є так само Богом, як є Бог Отець і як є Бог Син. Коли греки це почули, вони сказали, та ж це ж єресь. Бо як ти можеш мати, як є Бог Отець? Бог Отець то є так, як сонце. Зі сонця маєш світло, і зі сонця маєш тепло. І воно, всі три елементи є в той сам час. То нема такого, що існує сонце, а потім десь тепло з'явилося, або пізніше світло. Ні, коли є сонце, то є і тепло, і є світло. І так пояснили Святу Троїцю. Бог Отець – то є так, як сонце, Бог Син – так, як світло, а Бог Святий Дух – так, як тепло. Що вони є одна дійсність, одна природа. Греки, як почули, що латиняни казали, що від Отця і Сина сходить, то кажуть, та ви єресь говорите, бо як можуть бути два начала? Від Бога походить Син і від Бога походить Дух Святий. Від Отця походить Дух Святий. Значить, два начала. Так греки зрозуміли то, що латиняни. Латиняни не мали цього на думці. Але була проблема мови. Латиняни вживали латинську мову, греки вживали грецьку. І в грецькій мові це дієслово походить, не приймає іншої інтерпретації. А в латинській мові приймає. В латинській мові це не є ексклюзивне. Отже, це є тільки приклад того, як вони довгі сторіччя сварилися одні з одними. І тепер наші і була одна з... спроба об'єднати церкву на Флорентійському соборі в 15 сторіччі. І хоч греки спершу це прийняли, наш митрополит Київський Ізидор це підписав і це пропагував, але однак потім це розпалося, греки відтягнулися від того, і це нічого з того не вийшло. То було 1439 рік. І наші владики, та й ви чули сьогодні в доповіді, була страшна ситуація. Корупція, було всякий занепад, велика руїна духовна. І вони шукали рятунку. І вони чекали, ну коли ж нарешті греки з римлянами домовляться і об'єднаються. Та коли це була одна церква.
і не могли дочекатися. Отже, вони сказали, добре, то ми, як Руська церква, Українська церква, ми відновимо нашу єдність з Римським престолом з тою надією, що колись греки також до того вже долучаться. На жаль, то не сталося, тільки наша церква. Потім були і інші церкви, які також об'єдналися. І приходимо до 20-го століття. І маємо митрополита Андрея. Як митрополит Андрей бачив цю проблему? Він вже від самого початку, відколи він став і священником, і єпископом у Станіславові Івано-Франківську, і митрополитом Ігорем. Він відразу, він від самого початку казав, це не добре. Це не добре, що християни, Христос проповідував любов, любіть одні одних, щоб люди повірили, що мене Бог послав, а тут християни ненавидять одні одних. І митрополит Андрій сильно працював для того, щоб усвідомити людей, що це є гріх, це не добре. Треба єднатися. Але знаєте, коли мається до діла з людьми, то завжди не можете взяти людину за горло і сказати, ти мусиш так і так робити. Треба людей переконати. І то, власне, була ціла робота і ціле бажання серця митрополита Андрея. Він своє життя посвятив на це, щоб людей заохотити до того, щоб порозумівалися, щоб любилися, щоб єдналися, щоб дійшло нарешті до єдності церкви. І ви знаєте, ми сьогодні кажемо, церква поділена на католиків і православних. Є ще і протестанти, добре? Отже, церква поділена. А митрополит Андрій, знаєте, як це він казав? Поділ не є між католиками і православними. Поділ є між тими, що бажають єдності, і між тими, що не бажають єдності. Якщо хтось не бажає єдності, то ніколи не дійдемо до єдності. Отже, треба від того почати бажати єдності, усвідомлювати собі, що не чутися, о, ми є греко-католики, або ми є православні. Це моя церква є правдива, мені тут добре, мені комфортно і на тому кінець. Ні. Усвідомити, що це не є правильне становище. Ми є роз'єднані. Ми маємо найперше бажати єдності. Нам треба молитися про єдність і старатися, щоб нічого такого не робити, щоб, наприклад, ображувати одні одних. Ви знаєте, як то прикро читати, як не раз одні на одних накидаються різними лайками, різними обвинуваченнями, з великій ненависті. Яке то є свідчення для світу? Хто колись хоче стати християнином, коли християни самі між собою не любляться? Отже, про те йдеться, щоб ми бажали єдності, молилися за неї, і за це митрополит Андрій посвятив, на це присвятив ціле своє життя. Дякую, Владико. Я думаю, що наша лекція і пана Мирка академіка і Владики Ліва Лучина дали нам поняття того, що над чим працював в своїх досвідських дисертаціях Любови Гуса Блаженніші. І очевидно, що він був заслужено виборний жодним журі, лауреатом і жодним премії пана Франка. А я хочу сказати тільки те, що наголосити, що з 15 січня наступного року Міжнародний фонд пана Франка знову починає приймати роботу від навчених, науковців, для того, щоб вибрати наступну лауреатів Міжнародної премії Івана Франка в 2017 році. Тобто, якщо у вас є такі монографії, праці, дослідження, вивчення, це не означає, що не обов'язково мають бути вже там професори і доктори, це можуть бути і студенти, я так розумію. От, і ми отримаємо такі роботи, очевидно, що ми зробимо все для того, щоб оцінка була об'єктивною і якіснішою. Щоб ніхто не сумнівався в тому, що лауреат Міжнародної премії Івана Франка якийсь там куплений, підроблений, нечесний, нещирий і так далі. Володимир Анатолійович розказав саму структуру, як це відбувається. Це насправді дуже складна структура, дуже складне проходження рішень. І повірте мені, що дискусія про лауреата Міжнародної премії Івана Франка 2016 року у Віденському університеті тривала дуже довго, майже 4,5 години. І це була така складна дискусія, що вчені, які не є
словістами, бо ну, не є автентичними слов'янами, а є там німці, там швейцарці і австрійці, то вони казали, що ви знаєте, за цю дискусію ми так багато дізналися про Україну і про церкву, що ми за всі свої там науковий період вивчення цієї ну, сторони життя так багато не знали. Тобто я думаю, що це також дуже важлива місія і міжнародної премії Івана Франка. Ми вас запросуємо подавати роботи з 15 січня по 1 березня. Тут поряд 7 хвилин від вас, Володимирська 48А, офіс 15. Обов'язково має бути подання від академічного сноту, тобто від університету або від факультету, для того, щоб ми не отримали якісь псевдонаукові роботи. Я думаю, що в Київському університеті такого немає, то все добре. Також можу сказати, що досить часто збиваються наші претенденти, тому що ми маємо номінацію, називається «Соціально-гуманітарні науки». Тобто входить вся гуманітаристика від філософії, які працював Франко, до соціальної економіки, які також працював Франко. Тобто ми намагалися цю номінацію об'єднати всі ці наукові дисципліни, які, в принципі, Франко і працював. Це фактично вся гуманітаристика. Також наступна номінація – україністика. Я думаю, нам тут не треба в цій латорії сказати, що таке україністика. Це наука про Україну. Якщо у вас є такі праці, будь ласка, подавайте також. І хочу також ще звернути увагу, що ми в цьому році передбачили, що роботи, які подаються на премію, мають мати обов'язково міжнародний стандартний номер книги ISBN, так званий. Тому що з цим номером ми маємо можливість дуже набагато швидше і оперативніше познайомитися з вашими працями іноземних вчених, які не завжди мають можливість приїхати в Київ, там, в бібліотеку Вернадську і знайти ці роботи. Велике прохання це зробити. Ще один момент, який обов'язково треба також знати, це довідка про автора і розширена анотація наукової роботи має бути двома мовами складена, українською і англійською, знову ж таки, щоб вона була доступною для іноземних вчених, для того, щоб ми познайомилися з вашими роботами. Ну, але більше ви про це можете дізнатися на сайті Міжнародного фонду Івана Франка, francoprice.com.ua, зайдіть в Google, можете знайти, там все є, розписано, намальовано, як правильно подавати, що подавати і куди. І ми будемо дуже щиро раді Володимиру Анатолійовичу Київського університету імені Шевченка в цьому році, наступному році подав ще більше робіт, ніж в цьому році. І сподіваюся, роботи Київського університету буде належним чимось значно. Я вам дякую, дуже дякую пану академіку, пану Павлюку, Владику. Вам величезне дякую, що ви приїхали до нас. І ті слова, які ви сказали, напевно, не залишать нас тут такими спокійними. Ми підемо з вірою в те, що треба об'єднуватися. І треба бути одного, так заповідав нам Ісус Христос. Я вам дякую, Володимир, теж дякую вам за організацію цієї зустрічі. Я думаю, що це на останній зустріч, що Київському. Я хочу сказати, що Ігор Федорович абсолютно слушно зауважив, що цього року серед учасників премії була і викладач кафедри української філософії та культури нашого університету, Тетяна Костянтинова Огнєва з її книгами про історію українського театру, тому в номінації «Україністика», як ви вже чули, там була настільки жорстка конкуренція, жорсткий відбір, що цьогоріч журі серед робіт ну, не знайшло можливості відзначити. І це справедливо, бо на нагородженні ми бачили номінантів, коли нагородження відбувалося в Другобичі, бачили номінантів. І мушу сказати, що, мабуть, справедливо було відкладення, бо ця книга була безперечним лідером. І інших претендентів такого рівня просто-напросто не було. В тій номінації була досить така жорстка конкуренція, якому журі вирішило справедливо цьому році не призначати, бо або треба було би декілька брати, ну явного лідера немає. Тому ті, хто в цьому році буде подавати, мають відразу ось цю планку, яка задана 2016 роком, досягати. Ну і ми йдемо в передоворічний цикл, так? Я маю, який найголовніший будинок нашого університету? Тому з дозволу нашої шановної аудиторії я подарую від імені ректора так найголовнішу книгу нашого університету. Так книгу, який для нашого принципово, бо так, бо це наша домашня. Це матерія. А в цій книзі можна знайти от відповіді на всі питання. Тому, пане Степане, дозвольте цю книгу передати для вас. Дякую. Дозвольте, ця книга для вас. Дуже сестру, ця книга
Я чому не вручаю Ігорю Федоровичу і Івану Тарасовичу, бо вони вже мають кобзарі від університету, тому вони є першими власниками університетського календаря наступного року. Тільки-тільки жити за один час. Годину тому його привезли з друкарні. Так? Я не випадково розповідав, коли ми йшли про корпус, тому що це місця, де розташовувався у Києві національний тоді університет Святого Володимира, тепер національний університет імені Тараса Шевченка. Автором цього календаря є людина, яка дуже багато зробила для історії університету, так, Віктор Андрійович Короткий. Так, він по архівах розшукав креслення і фотографії, де на Печерську розташовувався, де є це величезна робота. І ось сьогодні буквально з друкарні цей календар надійшов, тому для Ігоря Федоровича, Роланда Тарасовича, щоб вони дійсно відмічали на календарі, скільки лишилося до висунення номінації, скільки лишилося до засідання міжнародного журі, скільки лишилося до експертних комісій. Ось вони мають звіряти час. З Київським університетом. З Київським університетом. Я думаю, що буде найпевніше, як ми на завершення зробимо фотографію на пам'ять для музею нашого університету, для фонду Івана Франка, тому що насправді я абсолютно ту тезу, яку я на початку казав, насправді сила фонду в тому, що його заснували і зробили декілька небайдужих людей. Якби ця премія в цьому році була так, як вона мала бути державною, мала би бути державною, то я на 99,99 або може й на 100 переконаний, що нічого не було. Так, тому що ті, хто відповідає там, всіх тих організаційних комітетах, бюро і так чи інакше, вони би все робили дуже правильно. Дуже правильно це мається на увазі, що треба було писати одного листа, почекати на нього відповідь, написати другого листа, третього. Так. Ну, є свої правила, так, бюрократія, і в хорошому, і в поганому сенсі цього слова. В даному випадку це виявилося все на плечах декількох людей. Я хочу представити ще одну людину, яка долучилась, пані Ольга Нежник, яка витягнула величезну кількість інформаційної роботи, щоб дійсно всі знали про ту премію, брали участь, так, і я думаю, що це дійсно є яскравий приклад того, що небайдужі люди можуть набагато більше, ніж будь-яка інституція, будь-яка установа. І тих, хто сьогодні прийшов і залишився до завершення, так, тому що це знову ж таки ознака, що залишилися ті люди, яким це цікаво в повному вимірі. Я закликаю через те от зробити таку фотографію і залучатися. Фонд постійно потребує волонтерської допомоги. Так? Залучатися кожен, хто може щось зробити. Ну, навіть прочитавши якусь книгу, звернутися до авторів, так, з пропозицією, а подивитися, чи можуть вони висуватись. Тому що це насправді дійсно не маючи, якщо в Нобелівському комітеті там є величезні кошти для того, щоб мати людей, які відбирають всі ці речі. Тут, в даному випадку, як я вже зауважив, все це на волонтерських, включно з грошовою премією, яку збирали на волонтерських засадах, і благодійники відраховували кошти. Так? Тому, власне кажучи, якщо із вас хтось знає про чудову, справжню наукову книгу, хороших авторів, так, і може рекомендувати їм подаватись на премію, то це вже теж буде. Хай невеликий, але дуже суттєвий внесок до того, щоб премія з року в рік ставала все суттєвішою, і ми пишалися тим, що видатний українець Іван Франко, він має своє продовження в сучасній історії України. А це, мабуть, і є найголовніша пам'ять про. Ну, запрошую всіх до колективної фотографії. І вона буде тоді, якщо лише на позиція, вона буде висіти в офісі, так як і всі інші фотографії святкування. Я хочу сказати, що Київський університет, що тут є така, намічається
змагання між двома університетами Київського університету. Тому що книгу Миро Гузар подав Львівський університет. От, і тепер, наскільки я знаю, львів'яни хочуть знову, щоб їхній представник виграв. І вже так шукають десь там по світу. Значить, Володимир Анатолійович каже, ми по світу шукати не будемо, будемо шукати себе. І каже, ну ви знову програєте. А він каже, ну я думаю, що в Київському університеті є багато вчених, які мають вищі працювання, які будуть виграти. І на додачу, якщо взяти, що наш ректор є почесним доктором, в цьому році його обрала вчена рада Львівського університету, почесні доктори. Він має ще доїхати, отримати мантію, прочитати інавгураційну лекцію. А ректор Львівського університету є випускником докторантури кафедри філософії, де я тоді був аспірантом, то ми розглядаємо як Львівський університет як невеличку філію Київського. Тому ми з ними не конкуренти, ми з ними брати. І то є найліпше якраз відстав. А вони розглядають Київський університет як невеличку філію Львівського, так? З того боку. Тому все добре. Прошу, шановні друзі, так? Давайте.